Все, поехали, в принципе. Давай, рассказывай, как у тебя дела, Блядь, где, заебись. где вот ты Что там, чем занимаешься. все прекрасно. Все М. прекрасно. Наближаємо перемогу, не зрадойобимо, трудимося і трудимося. Сьогодні, до речі, наші львів'яни, частина, коротше, подалась тоді в перші дні в 80-ту аеромобільну бригаду, і вони сьогодні поставили рекорд Стугни на, по-моєму, 5400 метрів вальнули русський танчик. О, це товариш наш з прайдів львівських футбольних хуліганів Мойва. Ну, він же давно не футбольний хуліган, він же поважна особа, його в Львові там добре знають. То от вони сьогодні вальнули. Ну, Стугни нема. От, але я, звичайно, про турчики ми облізуємося. Турчики це круто. Ну, а ми в основному, що, артилерія, танк, навести танк, розвідати, подивитися, політати. Так що такі діла. Ну, мы с братом выбрали для себя снайпинг, сейчас тренируемся тоже, винтовку ждем, благодаря волонтерам и друзьям собрали на Ой, Сака. це дорого. Кого? Там, щоб настріляти, треба стільки патронів. Ну, це, коротше, ну, треба буде волонтера вам ще отрабатувати. Бо Ну, нам ну, це важливо. патронные друзья подогнали, пока, бесплатно. Винтовка нам обошлась 270 тысяч. Спасибо Лачену и куче там другим людям, его подписчикам. Ну, друзья, основная там больше плюс прицел. Винтовка и прицел нам стало 440 тысяч гривен. Прицел 170, винтовка 200. 308, А? 308 калібр? Нет, 308 у нас есть уже, Ремингтон. Мы с ней поездили, поприезжали на позиции. Нас один раз чуть не забаранили, пошли с вояками в разведку, так сказать, понял? Уже зашли в тыл, короче, ну как в тыл, пошли просто по центральной дороге. Мы как бы до этого карту смотрели, но вояки говорят, ну типа, пошлите, я все знаю, мы знаем. Ну мы пошли, бля, идем, уже зашли к ним в поселок, понял? Я думаю, можно сказать, где мы были, в Нискучке были, понял? Ага. Это, О, я ті знаю ті міста. вот, короче, зашли в Нескучку по центральной дороге, прошлись туда, уже, короче, они говорят, да вот тут 200-300 метров уже, типа, русские. Мы говорим, я стою, что, блядь, да какие 200, нам нужно для, там, ну, хотя бы минимум, там, 500, да, и максимум, там, до километра. Короче, начали разворачиваться, идти уже обратно, а вояки такие еще к людям подходят, мол, давайте на большую землю, там, ну, как бы зазывают, не надо оставаться, там, вы погибнете, такие переживают за людей. Я такой, ну, стоим уже, говорю, ну все, давайте возвращаться, и иду уже, а вот там улица шла, там, к их пансионату, где они сидят, там, перпендикулярно. Я голову смотрю, и на нас уже там, в нашу сторону 5, там, 10 человек идет, все в темном, ну, понял, в болоте этом. Такой, они еще в теньке, я такой кричу, люди, короче, мы там раз позиции заняли, там, тыры-пыры, а они тоже, походу, нас увидели, но не поняли, что мы. И они такие раз спрятались, и вояки смотрят, никого не видят. И я, они точно? Я говорю, да, там, ну, не один я увидел. Ну, короче, мы начали оттягиваться. Нашего еще тоже парня там нашли, который был пропавший без вести, забрали. Вот. Ну, короче, я же говорю, минут 5 мы бы раньше, ну, типа, знаешь, там, или 10 минут мы бы раньше там вот, дошли к этому перекрестку, либо мы на минут 5 позже там начали отходить, то они бы просто нас вышли в спину и расстреляли, либо в плен. Короче, такой фарт, я говорю, все, я больше типа не буду так с вояками ходить. Там з травня не скучно, там веселий сектор. Там Да, можна бомбити, стріляти, можна шастати, там весело. Слухай, а її вже зайняли повністю наші війська? не. А она До сих, бессмысленная. до сих пор. Ну да, ну я просто, що мені цікаво, чи бодається, поняв. Там, я насколько знаю, то, что нельзя рассказывать, там супер секрет, но так знаю, что им там пизды дают регулярно. Я с Да, парнями общаюсь, они, ну реально каждый день. Они только заняли какую-то СПшку, туда сразу раз, только завезли БК, опять, короче. Ну, я там просто, а я не знаю, что они там хотят, ну реально, они просто получают пизды. У них, походу, команда типа держать любой ценой, и они просто, ну вот, реально заехали, заняли СПшку, туда сразу прилетели, ее развалили, у них 200-300, они заняли другую СПшку и туда опять. Ну, поэтому я не сильно понимаю. російських військ. Там в Нескучці ми знайшли колись, у них там в ангарах ховали мсти, і ми туди вже уїхали, і нам так було жалко, що коли ми тоді працювали, там тоді арта тоді не добивала, а потім нам було так приємно, що ми читаємо там в чаті взаємодії, що ці мсти вже почали бомбити. От. Було класно.
Да. Что ты Так по, як і По Херсону думаешь? по Херсону, то я думаю, що їм там буде, коротше, це буде великий український бавовняний шлях от від Херсона до Подмосков'я, тут він почнеться. Вони туди перекидають війська хаотично вже з напрямку Слов'янська і Донецька, і це якби вже, значить, ну, хана. Тому що на Слов'янському Донецькому напрямку, як ми бачимо, вони просуваються там по міліметрах. Уже не те взагалі пальто, і то так вони просуваються. Тут взяли цю Гірську ТЕЦ. Це ж не те, що вони там взяли його там з боєм, там якісь куча пленних. Ну да, важкі бої, там, само собою, там дуже жорстко, но війська організовано просто вже оттуда отошли, там ще й влаштували їм дещо цікаве. Якщо не помиляюсь, там одна така відома наша бригада мотопіхотна чи механізована, то ну і це не то пальто. Це не ті, якби йдуть масштаби. І я думаю, вони вже про Слов'янський мотор взагалі вже не мріють. Я так розумію, вони зараз перекидають ці війська з Донецького напрямку на Херсонський і будуть ставати в оборону. І у них мрії це вийти на Мінськ-3. Вони мріють у них, коротше, типа тема, що українська армія не вміє наступати, вони себе так втішають. Вони внутрішнє іпсо таке гонять, коротше, типа, що мужайтесь, вони не вміють наступати. І вони мріють затягнути до зими, щоб потім якби там надіються, щось в Європі станеться, щось у нас там, коротше, і вийти на Мінськ-3. Типу там, що ладно, ви забрали Херсон, ну давайте, коротше, от такі от наші умови. Но їм, якби, з того, що я зараз чую, всі про це знають, і командування їм обіцяє великий пісюн на лоба покласти з їхніми цими планами. І, в принципі, я думаю, що от стратегія, вона буде, ну, це можна було догадатися навіть там кадровим військовим, що коли почнуть хімарси і дальнобойна артилерія, 3-7, да і наші саушки обичні наші хорошо валять, артилерісти у нас дуже класні, то коли почнуть точно вибивати склади, штаби, то потім це що так ешелонована оборона, вона не має смисла. Ну тобі вибили склади, штаби, тобі взорвали мости, і побачимо, як вони там будуть держатися, у них же мотивація слабенька, якби вони в тому плані панікші. Уже видео записывал, не видел. Телеграм-канал Джокер выложил. Не знаю, правда нет, опять-таки. Я что же как критически отношусь к нашей информации. Ну, к положительной для нас и отрицательной для нас. И он записал, типа, что типа то, что говорят, что Антоновский мост там, ну, дееспособен, это вранье. Типа, стоит он в русской горке, все. Не в русской это болоте стоит. Говорит, типа, что все вранье, на самом деле у нас ничего нету, мы там отступать нам некуда, а сюда, типа, вот мы все тут пляжем. Но это русский вот записывал. Но тебе скажи, вот ты ж с 2014 года, да, в этой всей движухе, и я, Да. скажи, тебе нравится, как сейчас вот украинское, да, вот руководство военное начало работать? Ну, не тупо, как вот тогда было, да, а сейчас намного ювелирный, и ты вот чувствуешь, даже с тем же с Херсоном, что есть какой-то план. Мосты, БК, то бишь это не просто, знаешь, как кинули, а вы там дальше сами уже ебитесь, а точечная ювелирная работа. 100%. Треба розуміти, що військова машина, вона якби в будь-якому випадку вона жорстка. Ну і в будь-якому випадку якби втрати будуть важкі операції, але видно, що командування воно дуже хладнокровно. От воно поставило задачу. Да, деякі війська от можуть триматися, як це було, наприклад, теж там Сєвєродонецьк, чи там от зараз це ж саме Углегорська ТЕЦ. Тобто, да, там стоїть якби війська. Вони під важкими обстрілами до сих пор, уже їх менше, звичайно, бо складів менше російських, вони під важкими обстрілами. Наша артилерія контрвогонь, і якби і багато бойців ставлять свої питання, ну там в основному ще частково якісь оці от мобілізовані, що от нас командування послало з калашами проти там артилерії, і от що ж його робити? Ну а що ти робиш проти артилерії, в принципі? Да, от формат війни такий, що піхота, що наша, що російська, займає якби позиції, тримається там, їх бомблять. Ні та сторона в більшості випадків в атаку вже не ходить, тому що сил не вистачає. Ну, росіяни ще десь от намагаються на цьому Донецькому напрямку, і це добре насправді. Треба розуміти, що вони поки атакують, вони несуть такі утрати, що мама не горює. Тобто вони добре, що вони ще наступають. Це насправді велике свято. Це завдяки тому, що вони до сих пор ще виконують дурацький наказ наступати, попри те, що не вистачає сили, про це вже всі заявляють російські, вже АДНР, все до росіян, до їхніх пропагандистів. Те, що вони намагаються наступати, це дуже класно. Тобто десь там прописали, що давайте ми освободимо ще Донецьку область, їх гонять. А вже сільонок-то немає. Вони цим виснажуються і в обороні будуть значно ослаблені. І да, наше командування, воно приймає рішення, тобто да, там держатися в обороні важко, але триматися. Для того, щоб наша артилерія перемалювала росіян, для того, щоб відтягувати війська, розтягувати фронт, щоб їм вони вимушені були бодатися. І я так розумію, що коли резерви кинуться десь от уже по команді в рубку, то тоді це буде дуже красиво. І я тут не погоджуюсь категорично з росіянами їхнім цим пропагандистським міфом, що ми не вміємо наступати.
Ми бачили 14 рік, коли, в принципі, ми Донецьк би вже тоді заблокували повністю, якщо б вони не вели цих тоді порядку. Ну, це коли в Іловайськ вони Ну, вторгнулись. это они зашли с Новоазовска, а потом с юга Иловайска. Мы Так, же тогда были. так. Азов был тогда в Иловайске. Ну, да, це у нас тоді з військами було, звичайно, поважче, і це якби зупинило наш тоді визвольний наступ. А так би вже би і звільнили території. Тому зараз я переконаний, ну, що та ж сама Київська область, тобто їх теж почали потихеньку перемалувати, і вони бац, поняли, треба тікати. Тому я думаю, що дай досвіду вже стільки, що мама не горюй. Головне, що досвіду і на помилках, тобто це кривавий досвід, ну цього нікуди не діть. Генерали, полковники, якби мають велику школу. Це школа, якби ну жорстка, це само собою десь були і проблеми, і утрати, і все. Но головне, що учаться. І учаться швидше, ніж росіяни набагато. Тому я думаю, що наш контрнаступ на Херсон він буде дуже цікавим. Це буде важка битва. Но після цього, я думаю, росіяни посипляться просто так от. Буде дуже цікаво. А как ты, смотри, по поводу, ну, мы упомянули вот эти там записы с одним гаражом, как ты к этим видео относишься? Потому что у меня такое себе отношение. Відео солдат, типу, що нас откинули там цей. Да. Ну, тут треба просто розуміти, логіка ж та проста, тобто, ну, важко сидіти під обстрілами, наприклад, от там в тому ж самому Нескучному, де ти там був і де ми там поруч шастали, там, отак от всю лінію фронту, там від півночі на південь, всюди важко сидіти в окопах. Всюди обстрілюють, всюди, навіть на перспективному Херсонському напрямку все одно ж йдуть бої, все одно введені, там дуже багато надащів російського десанта. Десант це плюс, тому що вони, типа, якби, що тільки з відновлення зайшли, тобто вони там відновили свої втрачені ну, короче, то есть Ваняк похоронених поміняли на нових Ваняк, на Ваняк, Бурята, оцих Магомедов. От. Але десантики, вони ж, це по суті легка піхота, тобто у них менше важких озброєнь. Але вони вбадаються, тобто навіть на Херсонському напрямку, де наші вже там якби відчувають смак наступу, все одно там все ще важко. Тобто всюди важко, но який варіант? Ну, відступити до Дніпра, там, до Збруча. Не, сами вот эти видео, какой, ну, смысл? Мне кажется, это просто, знаешь, унижает и, как сказать, ну, вооруженные силы Украины, когда стоят здоровые мужики и запить. Тем более, я всем говорю, друзья, война с 2014 года идет. 8 лет было у каждого подготовиться, в подвале подготовить. Я, например, дома, я маме сразу сказал, да, вот, ну, мне ж, так я под Харьковом, да, там, не с той стороны, там, где война, мне повезло, да, с другой, но я маме сразу сказал и бате, что мы делаем, если вдруг что. И, конечно, чудом, что Даня поехал за день до того, как, ну, 23-го ночью он выехал, 24-го утром, спустя 3-4 часа он был дома, да, и мы маму сразу вывезли. Но я уже сразу, я договорился там со своими там друзьями, так сказать, на Западной Украине, я сразу был готовый. И большинство моих друзей военных, которые считают, тоже у всех был план действий, куда семью, кому идти, в какое подразделение. А вот когда люди записывают, ну, мне кажется, можно как-то найти общий язык с командованием, ну, как это записывать видео. Така штука. Я насправді є проблеми там рівня батальйонного, є десь, може, десь якісь ще генерали. Тобто, ну, це на любій війні це є, це просто правда. Питання в тому, як це вирішувати. От у мене товариші, наприклад, з Київської тероборони, вони перейшли потім чи були прикомандіровані як рота до підрозділу піхотного, брали участь якраз в Харківській області, там дуже важкі були бої. І у них там була певна глибока некомпетентність їхнього командира, там підрозділу великого. Ну, вони не записували відео. Вони не записували відео, там навіть той, хто був поранений, він лишився при штабі, каже, я зараз поки буду допомагати при штабі. Вони записували відео, вони почали розбиратись, доносити цю інформацію, тобто ми зараз там теж навели рідкість командування на цю історію, якби, і там, ну, ті, хто винні в тому, що сталося, там, тому що там були проблеми прорахування, які самі бойці, якби казали командуванню. Командування буде покарано. Там вже були і СБУ, були вже і ДБР. Тобто вони без всякого кіпіша, то що розуміють, оцю ганять зраданьку, це якби, ну, це така собі штука, воно мало що рішить, тільки ти погони цей кіпіш. Тобто є стратегічно дві речі. Перша, а то, що ти запишеш це відео і тебе зайнять більш вигідні позиції, немає вигідних позицій. Займемо вигідні позиції, вони через 3 дня стануть невигідними, стануть там бомбити, тому що це війна. Ну, це от просто так. А другий момент, з приводу того впливу на командування, ну, все-таки краще звертатися, якби, писати заяви, там, ДБР, там, СБУ, через знайомих, там, може шукати журналістів, депутатів, і це от вирішувати таким от тиском. Тоді воно все одно спрацює, але не буде цього ефекту, якби, там, ганяння зради, які дуже люблять росіяни. Тобто завжди, коли вони записують кучу цих відео, російські війська, а коли наші починають, і росіян це дуже сильно морально обнадіє, що от українцям теж важко. А вони мають розуміти, нам не важко. Нам не важко, тому що, ну... Тут обычные люди...
У Ваняк та мотивація сильно падає, тому що інтерліз не вийшов, а зараз будуть вигрібати. А у нас там на пакетики апетит виникає під час їди. И гражданские что же начинают сомневаться. Да, потому что, например, ну, я, наверное, не открою секрет, что, например, в Азове тоже было огромное количество проблем. Да, у нас там не было того, что там, грубо говоря, Андрей Белецкий, либо Черкас, там, Массе, Редис были предателями, неправильно командовали. Нет, в этом плане все. Но куча мелких проблем, даже бытовых там, или кому-то не нравилось, были у нас моменты, не нравился командир взвода. Но он был, ну, человек не очень. И это все решалось внутри подразделения. Бывало, что оружие не то дали, плохое дали. И это все решалось внутри. Так же самое и у нас внутри азовской, ну, семьи, да, у нас тоже бывают хорошие люди, плохие попадались. Но это все решалось внутри. Да, ну, выносить это и говорить, вот у нас там это. Например, те же самые парни в Мариуполе на Азовстале, я тебе скажу, они и то, ну, не записывали такие видео, что там зрада. Хотя вот, ну, я с парнями-азовцами, которые вот с плена только вышли, последний обмен, да, которые с Азовстали вот на вертолете тут общался, у них тоже интервью брал, у меня на ютубе есть. И я тебе скажу, ну, не было такого, да, они понимали, что тяжело, которые летели туда, понимали. Ну, прилететь туда, в Мариуполе, записать видео, что, извините, мы в окружении, да, ну, типа, такая, ты что же шел на войну? Ты мог отказаться, да, там, дезертир, ну, или что-то уехать. Я говорю, ну, у всех была возможность позаду, поэтому, ну, у меня просто посыл, надо стараться решать. Ну, я... Ну і да, і треба розуміти, от записав би Redis відео, що навіть якщо там були якісь помилки, наприклад, чи командування сектора, чи якогось замкомандира, чи хтось там якась бригада, хтось когось підвів, ну записав би він це відео, що би це змінило. Тобто це тільки подарувати бойовий дух, а так вийшов якби символ, навіть то уже потім, хоч і потрапили в полон, але скільки було знищено росіян, там просто, вони самі писали про те, що штурм Маріуполя, там кожних 100 метрів мінус рота, там чи кожних чуть не 50 метрів. Тобто батальйон стає взводом, розсунувшись в Маріуполі там цих 200 метрів. І задача якби виконана. Тобто, в принципі, дай Бог, скоро вже поміняють хлопці, вони якби, ну, нанесли величезний урон противнику і виграли час, ми грали за час. І це був моральний символ. Тобто це був моральний символ оборони, потім вона якби скінчилась уже полоном, але в будь-якому випадку задача була виконана і виграно було час. А розбавить оцей от моральний символ тим, що бляха-муха, як ж ми таки допустили, як там то, і щось не туди, там прогавили, хтось туди. Ну це би тільки оцей от символ, який дуже сильно всіх от надихав цим от таким опором, ну це би його подразмило. А ситуація би не покращила. Тобто, і само собою, що коли там поміняють Редіса, він, думаю, багато чого скаже. І він піде не в інтернет, а він піде там до різних там генералів і буде розбиратися, хто, що, куди. Ну це буде якби вже внутрішньоармійська ця от чистка. И буду разбор полета. И в 2014 году такое было, кстати. Я помню, вот там под Иловайском была ситуация, когда там мы в наступление ходили, да, Азов, и там у нас проблема была с одним начальником, я не помню звание, полкан, генерал, он не выполнил то, что сказал, и я помню, приехал Андрей на блокпост и хороший ему пизды вставил. Ну, типа, очень, да, но он не записывал в интернет видео, он просто с ним там на месте разбирался. Поэтому, типа, ну, мне кажется, да, ну, не надо вот это все записывать. Можно, сейчас реально вот, ну, как сказать, я там, у меня есть знакомый депутат Верховной Рады, есть еще, я, если все проблемы, я туда, ну, типа, договорю, давайте, да, через других знакомых там. У нас в Азове сейчас люди вообще во всех подразделениях, наверное, мира скоро будут тут, и ну, быстро. Я там на блокпосту стоял, дурачок, я мог в интернете на него пожаловаться, да, ну, у меня аудитория небольшая, но есть, и да, было бы, а я просто написал в Азовский наш чат, говорю, так и так, такой блокпост, такой человек, такая ситуация, неправильно себя вел. Они говорят, все, мы командиру набрали, ему уже объяснили, все, и в интернете никто ничего не знает. Вот, скажи еще, какие ты сейчас видишь 3 основных проблемы, ну, или что нам сейчас будут решить, чтобы ускорить войну, ну, не войну, а победу, точнее, вот нашу. Да, відчувається нестача важкої техніки для штурмових дій, та навіть для оборонних. Но це ж ми розуміємо, що воно акумулюється. То є просто, ну це війна, це закон війни. Ти можеш сидіти, якби ти от піхотінець, у тебе, блін, там, ну але знову ж таки на самих багатьох, самих жорстких позиціях всюди все утикано гарними противотанковими озброєннями, практично всюди. Тобто навіть там піхота, яка вже встомлена багато місць на позиціях, приходиш, у них там джавелінчик, у них там противотанкові, хороші гранатомети. Тобто це плюс, тобто значить оборону тримати можна, ну проти русських вже в атаку не підуть, ну от оборону тримати можна. Але
для атаки, то ні, ну само собою, що якщо на ці позиції ми позаганяли там качуючі бехи, більше було танків, танки вели це полювання, якби да, стрільбою з закритих позицій було б легше. Ну а в будь-якому випадку артилерія полює. Розвідка полює, шукають, піхота огризається, просувається, маневрує. А я ж розумію, що техніка її не так багато, тому що вона готується для того, щоб бути танковим руховиком. Що просто це як що коли особливо для глядачів, тобто, що вони мають розуміти, захоплення там одного села, там нами чи ними, ну нами на Херсонському напрямку, це ж села захоплюються під певний намір. Ну якщо, скажімо, ми десь там захопили село на Харківському напрямку, ну це нічого поки що не означає. Тобто ми його захопили, потім можемо в нього відійти, знов захопити, знов. Тут наша задача зменшити, тобто і немає задачі от по міліметрах рухатися. У дебілів русських, у них є ця задача. Вони несуть втрати для того, щоб там табличку. Зруйноване село захопили, коротше. Нахер ви його захопили, що ви з цього отримали? Ніхіра. Да. Вони самі вже до речі, що є смисл, да, коли це прорив на якийсь там оперативний простор, коли ти заходиш десь там в фланг, і щось там посипалась оборона, то оце от має сенс. А оце от захоплення села туди-сюди, це не грає такої ролі. Очевидно, що, ну, це по суті вже зараз озвучено на рівні держави, що накопичуються війська, механізовані бригади, танки, БМП, очевидно, буде сфокусовано значна кількість артилерії, і воно просто потім, от як річка, прорвала дамбу, і вона понеслось, і там не буде таке, що там за кілометр, а це отак от порвалось, пройшли, розбомбили, ворвались, ці там десь починають відступати, обривається зв'язь, у них зі зв'язю і так завжди проблема, тому що там прапорщик Піздяєв хорошо працює, у них вічно там акумулятор не сработав, вічно то, у них зараз останній прикол, це випущені в березні і квітні ракети для С-300, вони, коротше, пацаваті, тому що там європейські фірми перестали оновлювати якесь, коротше, програмне забезпечення для російських фабрик, і через то ракети для С-300 вже стали пацаватими. Зараз нібито вони щось там налагодили, але ми розуміємо, скільки такої буде дічі, коротше, що там снаряд, який не стріляє, або летить не туди, скоро будуть випускати. Харків обстрілюють вже, не переділують. Тому по поводу нестачі техніки ми розуміємо, що це якби є і проблема. З другої сторони, росіяни і до цього звикли. І зараз, коли воно от порвається ця от дамба і полетить в прямому сенсі, до речі, дамбу може бути Каховську трошки і полетять наші танчики, наприклад, на Херсон, чи може це буде, наприклад, танчики десь на Харківському напрямку, то буде велике бомбелею. Що з таких ще речей? Ну да, само собою проблема це швидкість і можливість навчати війська, тому що дуже багато ще війська, якби вони вже по ходу діла розбираються, вони проходили навчання, але само собою цього недостатньо, і особливо там в озброєння, це все складна наука, тому що навіть навчений танкіст, йому далі вже, коли він в прикладному сенсі починає працювати, йому ще треба дуже багато там нюансів, снаряд, знос ствола, тому навчати війська, це ще буде у нас довга для нас задача. І що ще таку третю би виділити проблемку? Ну, мабуть, по дронах вже скоро закриється це явище. Тобто зараз поступають оці ж ГОСТи, американські дрони, їх 600 штук буде. Ну, це буде велика бавовна. Вони будуть вести масове полювання і на РЕБи, і на ППО, і на штаби, і на КШМки, командно-штабні машинки. Тому по дронах, думаю, у нас і так зараз краще, ніж у росіян. Буде краще, але їх вічно завжди не вистачає. От. Я, мабуть, ще виділив, акцентовано, як під задачу. Це, окрім того, що в цілому, якби війська зараз із російського боку, і з нашого часто недостатньо кваліфіковані. Ну, багато де там вони такі є. Це така обопільна проблема. Ну, я би ще виділив як третю проблему, що упав інтернет. Ходив на... От, уже я зараз... Да, все окей. Да, от третю би акцентовано пілотам треба вчитись, треба відправляти пілота, обов'язково вчитися, щоб вони літали. Хто недостатньо добре літає, літайте над собою, прив'язуйте на катушку, на льоску ваш дрон, щоб якщо дрон втратив це, ти просто мілий возвращаємося, берегти дрони, тому що дуже багато дронів падає, а це все величезні народні кошти. От, тому пілотам треба вчитися. І вчаться, звісно, багато дуже вже асів іде, але треба оце от явище пілоти дронів, це очі війни, і їм треба максимально от виділяти, десь на тиждень відправити, на 3 дня максимально навчати пілотів. У нас сейчас, да, пока есть такая возможность, пока супер тяжело ничего. И сейчас еще основная проблема, мне кажется, будет в ближайшее время, это уже надо делать, это одеваться на зиму. Осень, зима, всем надо одеваться.
Потому что, как заявляют, у нас армия 1 000 000 человек почти, да, там, ну, со штабами, с тылами, с теробороной и прочее, прочее. Надо уже покупать носки, трусы, термобелье, и шапки, перчатки, потому что за 3 месяца осени ни одно производство в Украине не сможет вытянуть такой объем просто заказа. Вот. Да, я рекомендую заказувати за кордону, не тут брати навіть, бо тут часто бувають націнки. Заказувати за кордону, і воно за місяць до вас припливе. Доставляється, все можна робити. І одну секунду. Йош, просто напряму з Америки ж можна заказати, воно прямо куди? В Україну прибуває? Да, да, да. А на нову пошту напряму тобі з Америки воно через місяць приходить. От у нас боєць втратив, там танчик розбомбив наш Бобік з Сєвєродонецьку, і втратили там рюкзак. От собі заказав козак рюкзак, вже прийде там через тижня 2-3. Так що з Америки заказуйте, якісне спорядження, воно і зараз поки що курс не скаче, бо не ясно, може він впаде, може він виросте. Заказуєш, через місяць тобі буде без націнок приходити на нову пошту. Так що, да, це однозначно дуже хороше зауваження для бійців. А ракетки 300 километров, ты вообще предвкушаешь это, что будет? Да зараз навіть без 300, якби повна бомбалея. Коли 300 будуть, ну це вже буде хана. Я думаю, що їх нам все-таки передадуть. Там просто є, ну треба розуміти, що Америка це ж не Росія, тобто там для будь-яких цих заяв там є певний політичний контекст. Їм треба, якби сказати, а от ми не передаємо, а от ми передали, або ні, а от ми готуємося передати, а от ми всі вважаємо, що треба передати. А насправді воно все вже грузиться, воно йде. То я не здивуюся, якщо ці 300 вже з'являть там через 2 тижні, що не мають проступити, а вони вже баці прибули. Мені ще здається, що їх передадуть. Ну не передадуть і без того, якби насправді нинішньої хімарси і гости вибить ППО, вибить РЛС-ки, вибить радари, вибить штаби. І потім, коли почне авіація вже не скабрірування, як зараз, ну всі бачать на відео, як наша авіація літає дуже низько, і російська літає дуже низько. І коли гелікоптери атакують, вони отак от виносять нос вперед, щоб ракета летіла трошки далі, для того, щоб не вступати в зону дії російського ППО. А вибить ППОшки гарантовано вже і так масово на цьому ж Херсонському напрямку. Туди ж нове не заїде, на понтомі там воно все ж видно. І якщо буде знати, що вибили, було їх там в секторі штук там 10, там 20, 30, і нема. І тоді почнуть уже залітати наші сушки і наші гелікоптери напряму. І тоді, в принципі, вже не треба буде 300-кілометрових хімарсів, цих атак МС, для того, щоб просто робити повну бавовну. Я думаю, що Херсон буде таким великим полігоном. Ну, у людей просто, я вот часто провожу прямые эфиры, когда там, по-моему, и у людей представление, что, понял, линия фронта должна двигаться как во Второй мировой, понял? Ну, выстроились, да, вот тут, вот так вот, 50, там 2000 километров, и все строем идут. Там с 50 тысяч половина погибла, ну, зато мы взяли там населенный пункт на численностью 1000 человек, да. Я людям объясняю, что Украины, ну, типа, нету такой силы, возможности сделать такую линию фронта и просто идти. Я говорю, мы везде кусаем по чуть-чуть, и тем самым, что у нас есть очень большая мобильность, да, и внезапность, российским войскам намного тяжелее, потому что у них командование более централизовано. То бишь у нас, грубо говоря, есть там, ну, человек приезжает, да, с тем же дроном, да, либо еще с чем-то там, отработал, где-то накрыл их на СПшку, уехал, а они такие сидят, так там же никого не было, ничего не было, а тут уже у нас 2300 там и 2200, да, там, типа, люди не понимают. Є перевага, що українських збройних сил значно більше простору для маневрів, значно менше. Ну, от коли там думають, наприклад, наші війська там на що не тримаються за якусь там важку позицію. Ні, ну якщо вже тримається, то тримається, вона потрібна, ця позиція. Але в цілому, ну, тобто є такі речі, да, от Мощун, наприклад, да, це було коли бої за Київську область, там було пекло. І здавалося, блін, ну як же ж по такій артилерії можна триматися? Ну там просто була Верденська месорубка. Ну а куди? Куди було? Відступити на Святошино було тоді в Києві. Ну і треба триматися Мощуні. То само собою в Мощуні ти не поманевруєш. А в інших ділянках і інші групи, то вони значно більш можуть проявляти ініціативу і здоровий глузд. У росіян з цим важче. Вони самі про це постійно пищать, що вони сказали, от зайнять, отут рубежі, от там вони стоять. А воно там навіть по карті, по старій, все косовато, держаться, ми їх розстрілюємо, а вони держаться. Ну це прекрасно. Це прекрасно, тому лінія оборони, вона гнучка, і ви ж самі розумієте, наприклад, тоді, коли Сумська область, тобто російські війська проходили через Сумську область, а вона не була захоплена. А вони вже йшли на Київ. І от, ну, де тут лінія фронту? Немає такої лінії фронту. Це режим такого от полювання. Тому така штука, що тут війну так не замірюєш. Війну є точний критерій, да, це от військ.
стан російських формувань і їхній психологічний стан. По цьому вимірюється. Я зараз кажу до чого, що навіть якщо вони захопили, от час вони там не знаю, кудись там побігли і там захопили ще 5 сіл, взагалі нічого не значить. Захопили 5 сіл, їх можуть, це ж це просто треба, це ніколи до цього не звикнеш, особливо коли ти в цих селах. Но це може бути залізна логіка якби війни. Запустили цих в 5 сіл росіян, десь там наші війська навіть відступили з боєм, понесли втрати, і всі думають, блін, коротше, на що так от ми пропустили, а їх підпустили для того, щоб потім просто розказати. Ну, это вот Мариуполь, Северодонецк, Лисичанск, это вот Мариуполь сохранил Запорожье, я у всех спрашивал, говорят, Запорожье бы рухнуло, не выдержало бы, да, ну и Да. Запорожская область. И потом вот они ударили так сильно и так качественно, да, по Лисичанску и Северодонецку, что их просто там перемололи, что дальше они уже 3 недели... Не йде, да, 100%. От Сєвєродонецьк його тримали якраз до межі того, поки було уже далі непропорційно високозатратно утримувати. І можна було ще за Лисичанськ десь бодатися. Ну, про це, до речі, казали ще в травні місяці мені офіцери знайомі, що кажуть, що в принципі ці висоти Слов'янськ-Краматорських значно вигідніше тримати. Але протримали і Сєвєродонецьк, і Лисичанськ, зазнали росіяни таких втрат, що ну все, от ми вже бачимо. Уже скільки вже там сказали, і Шойгу, наступаємо по всіх направленнях, уже скільки не наступають? Уже тиждень пройшов, ну йде це наступлення. Не, уже это какие? 3 недели, как они... Сначала Путин сказал, мы отдыхаем, потом он сказал, нет, мы наступаем. Где-то недели 3, и они нигде не продвинулись. Ну, нигде. Нема по міліметру, там, щось там на Углегорській вони зайняли цю тезу. Ну, это они сейчас, да, пишут в интернете, радуются, типа. Да, ну це міліметри, це взагалі ні про що. Це навіть не оперативний рівень. Це рівень, блін, якщо би там, ну, війна в Придністров'ї. Тобто там в Придністров'ї всюди там дистанції будуть там 5-15 кілометрів. Тобто і от Придністров'ї там просунуться на пів кілометра, там, наприклад, там це нічого взагалі не значить. Придністров'я це ти б вже взяв обмінний фонд або не взяв обмінний фонд. Ну там вони їх тримають, як этот вот. У нас під боком, що ми його так, такий наш піздюк, ми його так можемо вічно гладити по головці. Жди свого времени, тому що в будь-який момент Придністров'я може стати от великим обмінним фондом, тому що там оця цих групіровочка, вона в дуже плачевному стані. Там що напихали трошки, коротше, посилення було, але це воно все мізерно. Тобто там великий теж тір. Мне кажется, за месяц мы с Приднестровья вообще вынесли вперед ногами. Вот чисто, ну, не спеша. Не спеша, за месяц вообще. Буде як? Це ж буде, може бути, і так воно і буде. Тільки Херсон дав на тапки, ну там будуть там поїсти в цих, коротше, надувних уточках цих, коротше, там десь будуть, коротше, там ванни прицеплять, коротше, до цих, до танків, і на ванні будуть плити там по Дніпру, будуть тікати як угодно. Стандартна буде тема по-любому, як і в Київській області, коли будуть російські танки, вони ж думають, що вони можуть плавати, як вони в Київській області, це було, коли вони думають, що і вони так заїхали і просто утонув. Блядь, ну це дивишся, думаєш, йобаний, блядь, піздець. Ну, бо не сказали танкісту, що там щось не почищено, щось не працює, або там це, і воно просто утонуло. Блять, ну це 3 танка, це у них там танк стоїть, по-моєму, там мільйона десь, мабуть, $5, коротше, навіть старий це Т-80, він же дохеріще стоїть, там 15 мільйонів баксів просто утонуло. Коротше, то, а по Херсоні буде 100%. Вони на ці БМДшки посідають, і такі так жух, а вони так утонуло. Коротше, і вони, ой, бля, їбать, Ванька, все, коротше. Тобто, я думаю, коли Херсон він так репне, там буде жорстка заруба, тому що вони всі прекрасно розуміють, що якщо в Херсоні вони отдадуть Херсон, Інтернет тупит. Це просто... Так. Єсть я? Да. Да, тільки це рубіж скінчиться під Херсон. Я думаю, тоді Придністров'я такі, ой, а ми такі, добрий вечір, і такий чпок, ми прийшли по вас. О, тому, ну, до чого я це все кажу, що да, що ті от кілометри, сантиметри, вони нічого не грають роль, скільки там дехто захопив, просунувся, є якби стратегічні ознаки, да, кількість військ і стратегічні моральні символи. От добра воля в Київській області, добра воля в Зміїній, добра воля в Херсоні, оце от те, що над нами. Это хороший пример. Меня люди спрашивают, когда освободят там, знаешь, там Бердянск там и какой-то там еще населенный пункт. Я говорю, друзья, вы понимаете, нет смысла бодаться за это. Смотри, я всем объясняю. Смотрите, мы берем Херсон, и весь правый берег уже наш, да. Им либо оставаться и умирать, если мы там с Херсонской дамбой, да, что-то не придумаем, ну, с Каховской. Смотрите, следующий, мы берем Херсон, правый берег наш, говорю, доходим до Мелитополя, и вся южная группировка, если мы Крымский мост взорвем, остается одна, ну, сама по себе.
самолеты мы можем сбивать, корабли плюс-минус там какие-то, да, тоже. Я говорю, и все. И даже те же пункты там Энергодар, та же Каховка, да, которые находятся вверху, мы вообще можем даже не трогать, они сами будут вынуждены выйти оттуда, чтобы не попасть в окружение, и они просто, мы от Мелитополя сможем контролировать и перешеек, так же самое, как и из Херсона плюс-минус, да. Я говорю, нам не надо бодаться за каждый населенный пункт, потому что помимо того, что когда идет война, по-любому страдают и люди, и населенный пункт, да, наша задача как можно ювелирнее это все сделать, чтобы просто даже вот мы забираем Мелитополь, они с Энергодара сами уходят, и нет никакой опасности ни для атомной электростанции, да, ни для людей вообще. Треба ж розуміти, що Херсонська операція, вона планується явно таким чином, щоб їх розрізати настільки, щоб їм прийшлось тікати і не прийшлось влаштовувати важкі бої за міста. І так само буде далі. Тобто будуть далі видивлятися, як можна так ударити, щоб перерізати їх, щоб вони самі тікали з міст. Як це було от уже, ну ми бачимо ці прецеденти. Тому що знищувати наші міста, якби попри те, що там будуть російські війська, то само собою командування буде максимально це відходить. Десь прийдеться якби бомбить, само собою. Але в цілому очевидно, що вони вже показали русські, що вони вміють тікати, не організовано втратами, і зараз будуть максимально дресирувати цей навик для того, щоб бути Херсон, Енергодар, Каховка, потім Мелітополь, потім Бердянськ, щоб ці міста якби не перетворити в Маріуполь. І тут, само собою, що це тонка робота командування, тонкі буде вибране місце ударів, як це з цим працювати. І оце от знаково буде. От заняття Херсона, особливо якщо вони будуть драпати, а драпати вони будуть, тому що нема в них тої мотивації там буде триматися. Це буде круто. Це буде вже от не просто там зайняли село, зайняли два, а це буде стратегічна якби от поразка. Ну да, давай еще быстро последний момент, уже 40 минут. По поводу Беларуси, что ты думаешь вообще? Я думаю, нічого не буде. Я думаю, ну, може бути десь там, не знаю, там в листопаді місяці чи колись десь там в жовтні. Тобто на даний момент просто нема ким. Білоруси не мотивовані, воювати вони там можуть лише якийсь там другий, третій ешелон за росіянами, а росіян для того, щоб вони наступали з білоруського напрямку, ну треба, ну не знаю, там називались цифри там 1020, ну окей, навіть 15. Де їм взяти 15 тисяч солдат? У них взагалі повна жопа. Ну, тобто, для того, коли буде перекинуто в Білорусь 15 тисяч росіян, ну, це не знаю, там, з Херсона, от може вони зараз з Херсона їх виведуть всіх, щоб десь там в Білорусі наступати. Опять, типа, ми Київ візьмемо. Чи на Варшаву вже, блядь. То нема просто, ну, нема ким. На даний момент це все розвідка повідомить, це все попаде якби в новини, це буде очевидно там за місяць, якщо щось буде з Білорусі. На даний момент, по-перше, білоруси не готові і не хочуть. По-друге, росіян для того, щоб завести, нема кого завести, тому це просто поки страшилки. Це просто йде тема і ПСО російського, домогосподарок, якби і наших волонтерів десь ганять стрес, для того десь розтягувати вічними цими загрозами наші війська, що вимушені там десь що тримати позиції. Така ж сама Сумы, Чернигов то же самое. Просто обстреливают границу, чтобы не... Да. Приходиться розвідувати безпілотникам, приходиться десь трошки їх там бомбити. На Білорусі, там от Курську і там нашу Білгородську Народну Республіку, приходиться підбамблювати, тобто тримати їх там в тонусі. І от для розтягування всіх цих речей вони просто роблять оці от фантомні, якби що там в Білорусі. На даний момент, якби в Білорусі нема ким і нема чим, і не поки що немає ознак, що буде ким. Тобто на даний момент просто немає російських військ, щоб їх туди завести, щоб вони якось за собою повели там хоча б третя лінія білорусів. Тому поки що там все тихо і спокійно. Плюс батька, він же ж така хитра виїбана нерпа, він питав як міг, і зараз от це вот, ну, знаєш, коли тобі кажуть, а пішли связь тупит. Куропам пізди дамо. А друга тема, ой, блядь, нам так дали пізди, а давайте ще ви коротше, там, это вот. І вони такі, а, да, що? А ми там, на нас Польща нападе, ми на учениях. Тобто, він же ж теж петляє. Може, він же ж, я думаю, що може бути. А якщо Херсон рухне, я думаю, тоді взагалі всього. Він тоді ж скаже, а я, кстати, думав, що это мене Путін обманув, а давайте їм дадим пізди тепер Москві. Ну, щось таке, ставки... щоб вже петлять, просто йому тяжко. Люди меня спрашивают постоянно тоже, что Беларусь. Я говорю, ну даже если предположить, что они соберутся, во-первых, когда они будут собирать БТГ, да, ну, ударно, мы за это узнаем, потому что это делается не за, ну, неделю, не две, это довольно-таки долгий срок, плюс они никакое слаживание должны пройти, определиться с целями и задачами. Понятно, что это будет Луцк, либо там Ривне, да, в то направление, но, говорю, мы за это первый узнаем, и, говорю, у них такая армия, что куда они дойдут. Но если российская армия на 24 число
вот Харьков хороший пример, не смогла дойти даже, ну, нормально в город войти и в Киев. Ну, Харьков вот приграничный, да, и российская армия, авиация, танки, то, говорю, белорусская армия еще меньше там, наверное, и слабее в десяток раз, поэтому и плюс у нас же там люди уже стоят тоже и граница, говорю, поэтому они максимум там похоронят. И тяжело белорусу военному объяснить, зачем он должен умирать за бурятов или за Путина. Плюс, що ще треба розуміти, якщо будуть 300-кілометрові ракети, вони добивають, як дивився, по-моєму, аж до Мінська. Тобто з Волині можна буде перелітати по всіх базах, всі ці Мар'їни горки, всі аеродроми, це все буде просто в зоні ураження. А є ще другий момент. Білорусь, насправді, якщо вони включать в війну, по-перше, це призведе, там же ж там моральний настрой військ зовсім інший. Там же ж вони не в російському інформаційному полі, у них там своя йде тема. І Білорусь, якщо включиться в війну, по-перше, це всередині їх шатне дуже сильно, тому що це не Росія, там реально, ну, відсотки, не знаю, 50, 60, а навіть 70, це ті, хто готові були, приймали участь там так чи інакше, там підтримували революційні настрої, вони веде це подвили. В Білорусі війна призведе до внутрішньої революції, а другий момент буде ще позитивна для нас сторона. Якщо почнуть громихати танки, підриватися на наших мінах і наша артилерія працювати на Волині, там уже до Європи рукою подать. Це вже Європу тонізує, Польщу тонізує просто капець. Я не здивуюся, якщо тоді, кстати, ну тут поляки, вони молодці, тримають ніс по ветру, як і Джонсонюк, це от ті, хто роздупились. От я не, ну це походу остання надія там гетеросексуальної Європи. От їм треба просто рівнятися на поляків, на Джонсонюка. Треба розуміти, що от уже Європа, там ми, щось там, кредит, уже все, уже, коротше, економіка буде просто повна срака, уже треба опановувати і жити заради великих сенсів. От, наприклад, взяти, колонізувати, реколонізувати території от Російської туалетної федерації. Це для Європи цікава місія. Це зразу здешевить доступ до всіх природних ресурсів. Це значно цікавіше буде цими племінами, між ними робити там дружби, союзи, коротше, там туди от гуманітарочку тащить. А оправдатися можна буде, чого всі негри не допливають до Італії, тому що, ну, ми на секундочку, Європа зараз допомагає, якби от біженцям там з Росії, там племінам Курська, племінам Рязані. Тобто нормальна вже тема, і це для Європи дуже класна от історична місія. От Європу пробудить нові сенси. Ну і плюс, само собою, з цього буде великий гешефт. От, якщо, я думаю, Білорусь вступить в зарубу, а в цей момент Росія під Херсоном буде терпіти, я не здивуюся, якщо поляки скажуть, коротше, ну все, там, ну не знаю, там прилетить одна міна, случайно, коротше, там територію Польщі і Білорусь, ну, поляки самі по собі запустять і скажуть, опа, на нас напала Росія, все, тому що в той момент Росія вже буде таким пірожочком, який вже дозрів, вже ми його, коротше, такого, не пірожочок, а так, знаєш, такий блінчик, ми його вже з одної сторони обжарили, з другої, сиропчиком, і коли вже Білорусь попре, це буде просто, як, знаєш, там посипати сахарна пудра. Ні до чого не призведе, но поляки скажуть, блядь, блінчик готовий, все, даєм пізди, коротше. І тому що у Білорусі ж теж, у них же ж там є свої питання там територіальні до Білорусі. І вже на той момент вже буде ясно, що пірожочок готовий. І, знаєш, одна тема, коротше, тут фільм, ми в Україні. Связь тупит. Наша зброя стреляла, короче. Самый ответственный момент и связь. Сейчас, подожди, связь тупит. Да-да-да. Тобто зараз акт дурного тону купувати зброю, яка не палила російські танки, яка не жгла ванюшок. Тобто це вже знак якості, коротше. Ми сожгли 100 ванюшок, наша там штука сожгла там 50 танків. І так само Джонсонюк, він, блядь, ну я з нього балдю, коротше. Він просто обичний європейський політик, ну настільки чувак нос по вітру. От, знаєш, всі ці додіки, що думають, там економіка мінус 3%. Блядь, да яка економіка? Через 20 років, блядь, там мінус, бігмак подорожав. Да і хуй на той бігмак. Мак, ти вдупляйся, що в книжках будуть писати. От Джонсонюк, я з нього, от ця притча, це реально, коротше, от це з нього просто, він, у нього антени, коротше, з космосом, він січе кайф, він січе, що через 20 років всі будуть, знаєте, що, а був в Європі Джонсонюк, який, коротше, блядь, він реально, сука, якщо поляки підуть от, бомбіть, коротше, він реально сяде в цей F-18, коротше, і тупо залетить, блядь, йому скажуть, блядь, можна, польська армія, мені похуй, коротше, я залетів, блядь, судіть мене потом, блядь. От, то есть, ну, і я думаю, що поляки то їх нос по вітру, коротше, Ердоган, Джонсонюк, і, ну, Ердоган, у них там свої просто азіатські розклади, там у них і Сірія, тому вони так в цю тему не включаться, у них. Да, а от то, що Польща може внезапно якби ворватися в ігру, тому що ну на фіналі вже Лукашенко питається включити уже коли якби як пишу, знаєш, уже епілог Російської імперії.
А Польща, наоборот, включиться уже, коли буде епілог Російської імперії, щоб, знаєш, собі ще мати політичні бали, що от ми, коротше, цю всю И есть еще видру захвостали. момент, то, что белорусы с белым флагом могут просто начать нападать сразу, ну, знаешь, типа, капитулировать. Типа, выполнили приказ, и потом просто это все развернуться. И я думаю, Лукашенко очень сильно боится как раз у такого варианта. Ну, это как раз к революции, то, что ты говорил, что белорусская армия нападет, ну, не до тех. И все. Веде роботу розвідку публічно. Вона заявляла, що є переговори з російськими білоруськими частинами, які в випадку, якщо їх кинуть в бой, вони будуть здаватися. От. Ну тому що вони ж не дебіли. Це ж даже тут уже не треба бути просто не в тому діло, що там хочеш не хочеш воювати, а тебе ж втягують вже в чужу авантюру, яка програла. Тому якби солдати здадуться полон, і в цьому даже ніякого сорому не буде, тому що всі прекрасно в Білорусі їх підтримують. От населення скаже, все правильно зробили. Каже, що ми будемо пушечним м'ясом для цих дебілів? Все вкрали. Все просрали, а тепер Білорусь здавай, тому я думаю, все буде добре. Ну да. Короче, 46 минут, что будем заканчивать. Я это опубликую у себя. На канал от Яковлєва, там ще будуть хороші відео, і підписуйтесь на нормальних джентльменів, які от сьогодні він стрімить, завтра він стріляє. От такі блогери нам потрібні. Такі Ютуб, коротше, треба споживати і просувати, тому не западло, поставте подобайку. Ви один хрен дивитесь якихось блогерів, ну дивіться, коротше, нормальних джентльменів. Тому підпишіться, пишіть коментарі, сюди набіжуть русня, ви з русню теж в коментарях стріться. По-перше, вони їм неприємно, а по-друге, це допомагає, якби, щоб канал більше дивилась. Тому от обов'язково підпишіться, поширте, не западло, подивіться ще якісь відоси, які там будуть ще. Так що... Ну, по возможности будем с тобой чаще проводить. И я на самом деле очень рад, что у тебя там уже 300 тысяч почти в Ютубе, ну, типа, круто, да? Хоть сейчас люди начали смотреть то, что действительно надо, а не то, что там кто-то с Европы бабок откашлял, ну, сам понимаешь, да? И как бы повесточку надо двигать, что... Потому что мы после войны, когда мы победим, опять столкнемся с тем, что будут не те люди там, где надо. Связь упала, да? Все. Короче, ну, наверное, на такой хорошей ноте мы и закончим.